Ну що, купили ділянку, щоб побудувати будиночок своєї мрії? Стережіться! Власників котеджів чекають афористи, які знайшли нехитрий, але легкий спосіб викинути вас із земельки, із будиночку. Для цього знаходять чорного нотаріуса, оформлюють декілька договорів і вуаля! До власника землі приходить позов до суду, де стверджується, що земельну ділянку він придбав із порушенням, тому її треба повернути. І чим дорожча ваша ділянка, тим більше шансів попасти в приціл аферистів, які отримують дані через відкриті реєстри нерухомості. Про, мабуть, найбільшу земельну аферу в сучасній історії України. Далі. У селі Березівка під Києвом справжній гвалт. 2015 року під'їжджають до нашої садиби. Люди говорять, це не ваша земельна ділянка, будь ласка, уходьте. Власники цілого мікрорайону перелякані, не на жарт. Люди, що 10 років тому купили тут земельні ділянки, нещодавно дізнались, що нерухомість вже нібито і не їх. За допомогою обману та підробки документів Ткаченко позбавили земельних ділянок у Макарівському районі. Одна з цих земельних ділянок за документами належить вам. Непрохані гості-здирники вимагають від кожного мешканця заплатити. І тоді, мовляв, ніяких проблем. Уже діватися нікуди, які сюди приїхали, дітей тут теж родили. Куди їм їхати? Де ще брати гроші, які по второму кругу їм платити? Що ж трапилось і чому їх історія має важливе значення для усієї країни? Увага! Місцеві мешканці кажуть, їхнє село одним з перших потрапило під так звану схему сплячих рейдерів. Схему, що насправді діє не тільки у Березівці. Так, існує схема, це сімейний бізнес. Якщо коротко, аферисти у Березівці намагаються довести, що 70 родин, які протягом 10 років купували землю і будували тут будинки, поза законом. Либо сносим, либо компенсируем стоимость. Если взять любой дом и по сегодняшним ценам, ну понятно, что это 2-3 миллиона гривен, это минимум. Після першого листа щастя мешканці Березівки почали власне розслідування. Когда мы все эти земли покупали, не было никаких запретов. Проверили все, заплатили деньги, заплатили налоги. И когда появилось вот это письмо, начали разбираться, а что ж здесь происходит. Землевласники з'ясували, що їх село тероризує одна родина – Ткаченків. Слідкуйте уважно. Лариса Ткаченко отримала спадок від свого чоловіка Георгія, який мав чималенькі статки. В тому числі і земельні ділянки, одна з яких – у Березівці. У Георгія є брат – Сергій Ткаченко, який продавав землю за довіреністю від спадкоємиці. Але сама Лариса наполягає на іншому. Довіреності вона не виписувала. І ошуканою жінка вважає саме себе. Лариса утверждает, что Ткаченко Сергей подделал ее подписи и отобрал у нее землю. И они как бы теперь пытаются ее отобрать у всех в пользу Ларисы. Підписи у документах і справді не відповідають дійсності. Экспертиза подтвердила, что подпись поддельна. И вот тут вот у нас возник дефект документа. Естественно, последующие все сделки тоже можно признавать незаконными, потому что она якобы не знала. Натомість адвокат Лариси Ткаченко стверджує, за законом відповідати мають саме ті, хто останніми купив землю, а не афористи, які її продавали. Ткаченко за допомогою фіктивних документів від своєї свояченості перепродав земельні ділянки. Ми готові до компромісу, ми готові до того, що наше законодавство таке, що забирають земельну ділянку повернення власнику від останнього користувача. Фахівці заперечують, ніяких ображених родичів немає. І родина Ткаченків придумала схему заздалегідь. І підписи ставилися на документах не випадково. Эта история длится с 2007 года. Начиналась она с банальной мошеннической схемы, когда первичные документы купли-продажи делались с так званым дефектом документов, и в дальнейшем была возможность его вернуть путем судебных тяжб. За 10 років ніхто не пред'являв претензій щодо землі. Про те, що земля в арешті, ніхто і гадки не мав. Когда мы ходили с Ткаченко Сергеем проверять, показывали они мне эту землю. Ткаченко Лариса с моей женой сидела, любезно беседовали в машине.
Адже рішення суду щодо розподілу майна, кажуть фахівці, приховувалося. І саме на цьому рішенні суду шахраї прокололися. Лариса оформила на себе право собственности, так как шли судебные тяжбы с дочерью. Реализовывать от своего имени не представлялось возможным и привело бы к открытию относительно нее уголовных дел. Юрист стверджує, схема була би майже ідеальною, якби не одне але. З'ясувалося, що у померлого є маленька донька, мама якої теж мала претензії на спадок. Остались поддельные доверенности, и благодаря этому факту Ткаченко Лариса подала в суд и признала все-таки, признала, скрывая решение суда Печерского о том, что ее сделка купли-продажи на человека X была по поддельной доверенности. Адвокат переконує, Лариса видала довіреність на брата свого померлого чоловіка Сергія, а він на свою дружину. І ті швиденько реалізували землю, щоб не ділитись статками з дитиною. Печерський районний суд, розібравшись в ситуації, вияснив, що Лариса знала о продажі і отримала за продажу землі 1 800 000 гривень. Відслідкувати арешт на земельну ділянку просто неможливо. Земля під арештом має один кадастровий номер. Ділиться на менші частини і продається вже зовсім під іншими номерами. Коли ви розділили участки під ОСГ, поміняв їх цільове назначення на участки під застройку, кадастрові номера були змінені. Землі, які належать сплячим рейдерам, все ще активно продаються. Брокеры привозят людей. Если раньше привозили днем, то сейчас уже вплоть до того, что по ночам и все очень быстро. Телефонуємо за об'явою щодо продажу ділянки у селі Березівка. Чоловік з радістю готовий продати нам землю, за яку в майбутньому з нами обов'язково судитимуться. Актуально у вас об'явлення, що ви продаєте? Ну, звісно. А можна приїхати посмотреть? Не то, що можна, а нужно. Їдемо шукати власників землі Ткаченків. Ось у цьому палаці під Києвом прописана дружина Сергія Ткаченка, на яку були виписані довіреності. Вони тут мешкають чи ні? Я помешкаю. А що у вас тут знаходиться, скажіть, будь ласка? А ви подивіться, там бікборд висить, і вроді би телефон хазяїна. Наберіть його та й розпитаєтесь. Набираємо номер і натрапляємо на того ж самого ріелтора, який так охоче намагався продати нам клаптик землі. Ну, я представитель Ткаченко. Я его доверенное лицо. Георгий меня зовут. Вы являетесь еще и риэлтором в Березовке, да? Да. Чоловік відверто погрожує журналісту. Объясните мне ситуацию. Пришли там 1+1, и вот это вот делать какие-то движения неясные, непонятные, нехорошие. Этого я бы не рекомендовал. Если, не дай бог, что-то там в доме пропадет или что-то случится, то большие неприятности у вас лично. Риэлтор стверджує, Сергій Ткаченко має безліч земельних ділянок. От Ткаченко Сергія Володимировича, во-первых, там много землі. Березовки в різних всяких містах. І одразу ж виправляється. Пан Ткаченко бідний, як церковна миша. Ткаченко, он не продає нічого, понимаете? Тому що у нього нет нічого. Так є щось у Сергія Ткаченка чи немає? Ось витяг з реєстру майнових прав. На Сергієві Ткаченку зареєстровано більше 300 об'єктів нерухомості. Це землі, квартири і будинки по всій Україні. Через кілька хвилин чоловік, який називався представником Сергія Ткаченка, передзвонює сам і призначає зустріч. Я зв'язався з Ткаченко Сергієм Володимировичем. Запишіть адрес, де його шукати. Але за адресою, яку нам продиктував ріелтор, вже давно нікого не бачили. Дуже давно побачила. Сергій Володимирович відео дуже давно. А тепер найцікавіше. Виявляється, така схема діє по всій Україні. Ісходя із тої інформації, яку отримала наша компанія, по всій Україні вот эти вот спящие рейдеры посыпаются и потихоньку начинают слать людям письма счастья. Мешканці Березівки розповідають, для того, щоб отримати судовий прецедент на свою користь, афористи судяться зі своїми ж подільниками, які нібито теж є власниками спірних ділянок. Після суду ми побачили таку картину, що люди, з якими вони судяться, на яких подали позов, вони потім сіли з ними в машину і поїхали. Тобто це одна і та сама команда. Після такого рішення суду віддати землю обділеним 10 років тому власникам можна буде відсуджувати і інші землі. Або можна буде просто шантажувати тих, хто купив землю у шахраїв і побудував житло.
Тож, як би загрозливо це не звучало, але факт. Усі, хто купив землю в останнє десятиліття, може в будь-який момент залишитися ні з чим. Люди можуть навіть не підозрювати о тому, що вони в цю схему попали. І тут вже навіть суди не потрібні будуть. Масово по всій Україні люди підуть к этим людям з деньгами. Тобто, ну, стоїть там дом 500 тисяч доларів, ну, 200 тисяч доларів краще, ніж потеряти її, правильно?